часто кажуть, там, ну, йога у вас, мабуть, для худих і молодих. Але коли приходиш вже на коврик як інструктор і бачиш різних людей, і таких, зокрема, як Раїса Ілівна, це підтвердження тому, що йога для всіх. Знайомтесь, пані Раїса у свої 83 почувається дуже молодою, і не дивно. Наше тіло – це храм. Цей храм треба все время очищати. Асани нас очищають від всяких болезней, тому мені йога дає здоров'я. Останні 3 роки жінка активно займається йогою. Їй не потрібно стільки пояснень, як новеньким, з нею дуже просто. І вона от від нового року до травня вона пропустила всього 2 заняття. Дощ, сніг, працює ліфт, не працює ліфт, вона все одно приходить і одною з перших сидить переді мною на коврику. Я думаю, що це дуже надихає тих, хто приходить вперше. Вона дуже старається, вона ніколи не сачкує, ніколи не здається. Я думаю, що такий бійцівський дух – це теж завдяки йозі. Приємно з такими працювати. Крок за кроком від простого до складного – рухатися, покращувати себе. Йога для тих, кому ця філософія близька. Тут ніхто ні з ким не змагається, крім як із собою, яким ти був учора або тиждень тому. Я зараз чувствую себе добре, у мене не чувствую ніяких болезней таких серйозних. Рекомендую всім займатися здоров'ям, і не тільки фізичними упражненнями. Надо правильно питатися, вообще правильний образ жизни вести. Натхнення і позитив. Ну, це, я думаю, її такий життєвий стиль і, зокрема, те, чому вона навчилася, вже працюючи над собою, зокрема, в йозі. На заняттях із йоги кожен працює в тому ритмі, який йому близький. Поступово збільшуючи навантаження, звісно, існують застереження. Якщо періодичні чи хронічні болі, перше проконсультуйтесь з лікарем, щоб ви знали свій діагноз, точно знали, що вам робити, що не робити і на які місця звертати увагу. Беріть приклад з пані Раїси і переконаєтеся, що у здоровому тілі здоровий дух. Я, звісно, советую всім женщинам, которые уже ушли на пенсию особенно, не сидеть на лавочке, как они сидят там, семечки грызут, а заниматься здоровьем. Потому что здоровье, как говорят, не купишь, а его надо заработать своим трудом. Поэтому, женщины дорогие, занимайтесь.